Телевізійні новини Миколаївщини продовжують інформувати вас про останні події міста та області. В студії працює Вікторія Чернявська. Добрий вечір. Напад на чергового на волонтерському пості. На місці побували наші журналісти. Підійшов к групі і почав спокійно розмовляти, що хлопці, ви не доводите до конфлікту все. Один з них, той афганець, хватає чайник і стукає в обличчя. Робітники теплоелектроцентралі виконують планові аварійно-ремонтні роботи у Миколаєві на перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова. Готуємося для подальшого виконання тих планових земельних робіт, які будемо виконувати для сталого проходження опалювального сезону. У Миколаєві відбувся щорічний велодень для маленьких миколаївців на вулиці Адміральській. Пізно увечері 4 червня двоє матросів 36-ї окремої бригади морської піхоти начебто побили 70-річного чергового на волонтерському посту при залізничному вокзалі в Миколаєві. Про це в групі «Волонтерський пост Миколаїв ЖД» у Фейсбук написала волонтерка Ірина Абрамова. Наші журналісти зустрілись із волонтером, який чергував на вокзалі, щоб дізнатись про інцидент. Олександр погодився на зустріч біля поліклініки, де проходив процедури та робив рентген. Обличчя чоловік просив не знімати, воно пошкоджене. 70-річний Олександр – колишній військовослужбовець. Від 2014 року брав участь в антитерористичній операції у складі добровольчих підрозділів. Тепер час від часу допомагає у чергуваннях на волонтерському посту. Я всім запропонував, може хтось перекусити хоче, щось таке. Вони зайняті своїм п'яними цими розмовами, не звернули увагу. А той боєць, третій, четвертий, щоб не був з їх компанії, він погодився, говорить, я не відмовлюся. Я йому розігрів там те, що дівчата приготували в день. Себе положив у тарілку того ж самого, тих же самих макарон, що бойцю. Ну і сів перекусити. І от тут почалось, що ми там воюємо на фронті, а ти тут жреш. От, і всякі нецензурні лайки. Вони з самого початку вели себе неадекватно. Підійшов к групі і почав спокійно розмовляти, що хлопці, ви не доводите до конфлікту все. Один з них, той афганець, хватає чайник і стукає в обличчя. От, а потім вже і всі втрьох. Там вже пішли то, що було під рукою зі стола, і руки, і ноги, і так далі. На місце події прибула поліція. Слідчими Інгульського відділу поліції розпочато відразу два кримінальних провадження за зверненнями обох із сторін конфлікту. За частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України умисне легке тілесне ушкодження, що передбачає покарання від накладення штрафу до виправних робіт. Наразі встановлюються всі обставини події та всі учасники конфлікту. Триває слідство. Ми звернулись за коментарем щодо події до прес-служби 36-ї окремої бригади морської піхоти та до заступника командира частини Ростислава Ломтєва. Єдиний коментар – це звернення командування бригади на сторінці у Фейсбук. Командування бригади вживає та буде вживати всіх вичерпних заходів з метою недопущення правопорушення іншими військовослужбовцями. Таким воякам не місце в Збройних силах. Правопорушники понесуть весь тягар відповідальності відповідно до чинного законодавства. В рамках дисциплінарного впливу командиром частини на правопорушників накладено стягнення, звільнення з військової служби за службовою невідповідністю, яке реалізується найближчим часом. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському морському порту третій день знаходиться нефтяний танкер Валерій Калачев. Як стверджує онлайн-ресурс Marine Traffic, судно перебуває під російським прапором і має порт приписки Махачкала, Республіка Дагестан. Щоб перевірити, чи дійсно на території Миколаєва знаходиться російський танкер, який до цього побував в окупованому Криму, ми відправили офіційний запит до адміністрації Миколаївського морського порту. Про отриману відповідь повідомимо у випусках ТНМ. Стали відомими питання, які розглянуть на 39-й сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. У порядку денному і пункт про виділення коштів для встановлення індивідуальних приборів обліку електроенергії у квартирах, що належать комунальному підприємству «Гуртожиток».
Нагадаємо, 4 червня мешканці будинків номер 9, 11, 13 та 15 на вулиці Курортній перекрили рух автотранспорту. Люди заблокували проїжджу частину на вулиці Карпенка. Протестуючі вимагали увімкнення електроенергії в будинках, де її відключили начебто за несплату. В Миколаєві на перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова робітники теплоелектроцентралі виконують планові аварійно-ремонтні роботи в міжопалювальний період. Виконуються планові ремонтні роботи по ремонту подавального трубопроводу по вулиці Московській. Це планові роботи будуть виконані на протязі 2 тижнів. Готуємося до гідравлічних випробувань. Це єдиний участок нашої теплової мережі, який залишився без гідравлічних випробувань. Готуємося для подальшого виконання тих планових земляних робіт, які будемо виконувати для сталого проходження опалювального сезону. На перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова роботи тривають і досі, адже після гідравлічних іспитів трубу прорвало. На конкретно взятому участку вони проводили гідравлічні іспити, і там прорвало. Вони тому зараз і все це виривають, проводять земельні роботи, шукають місця прориву і будуть їх ліквідувати. Закінчити роботи на перехресті має до 15 червня. Планові перевірки Миколаївська ТЕЦ проводитиме на всіх об'єктах міста. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці будинку за адресою Бузника 4А 2 місяці потерпають від запаху каналізації, що розповсюджується з підвалу будинку. Наша знімальна група спробувала з'ясувати, в чому причина та чим можна зарадити мешканцям. Там же ключів у нас нема, щоб ми могли туди опуститися у підвал. Вроді би приходили, слісаря заходили, там прорвані труби каналізаційні. І вода тече прямо на пол, каналізація. Ця вся цей зловонний запах стоїть. Дітки гуляти не можуть, ми не можемо посидіти. Взагалі люди, які... Ми підійшли до будинку на відстані 15 метрів, і вже звідси відчувається запах каналізації. Викликали аварійну службу. Прийшли слісарі, що то там зробили, і через 2 дні почалося знову те саме. Знов запах, знов вода шипить. Ну, все як було, так і залишилося. Обслуговування та ремонт внутрибудинкових мереж, в тому числі каналізаційних, переліку послуг ЖКП прописані. Будинок за адресою Бузника 4А обслуговується в ЖКП «Бриз». Зараз ми спробуємо отримати тут коментар, чому ж все-таки в них з підвалом сталася така ситуація. В приймальні «Бризу» нам повідомили, що заявок від будинку Бузника 4А не надходило. Запропонували почекати начальника, а потім перенаправили на проблемну адресу. Там вже працювали майстри. Там не ремонт, там була забита каналізація, тому що мешканці неправильно користуються. Була забита, хлопці почистили. І лівчики, і тряпки, і сітка, і картошка – всі очистки кидають в унітази. Воно забивається, тому і стало. Звичайно, прийшли хлопці, почистили, все вдало. Працює нормально. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра, у середу 6 червня, з 12.00 до 13.00 в Миколаєві розведуть Південнобузький та Інгульський мости. Про це повідомляє комунальне підприємство «ЛУ Автодоріг». Цю інформацію жителів міста просять врахувати при плануванні маршруту на завтра. Щорічний велодень для миколаївців на вулиці Адміральській організувало обласне управління молоді та спорту спільно з управлінням освіти та Національним олімпійським комітетом. У змаганнях брали участь і діти, і дорослі.
Я бажаю, щоб сьогоднішній захист був традиційний для вас, для ваших родин, щоб ваші дітки завжди займались фізичною культурою і спортом. Перед основними стартами – розминка з допомогою танців. Першими стартували найменші учасники володня. Були і фальш-старти. Увага! Куди? Стоп! Поверта! Після велосипедистів відбулись перегони на самокатах. Далі естафета і змагання для дорослих. Мені сподобався біг з м'ячем, мені сподобався біг з обручем. Більш за все мені сподобалось те, що дитина прокатилася на велосипеді. Вона цього дуже хотіла, вона чекала, вона відчула себе спортсменом, відчула, що вона на справжніх змаганнях. Олена Міщенко, Вадим Кочмій, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами вже завтра у ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. Гарного вам вечора!